Дякую. Ну що ж, друзі, життя продовжується. З двох мікрофонів продовжується життя. Друзі, отож, ви бачите, готові наші музиканти. Причому наші музиканти, а точніше, ваші земляки. Це гурт «Джеронімо». Їм слово! Прошу! Дуже важливо відчувати в собі свободу. Її вам ніхто не зможе дати. Ви її ні у кого не зможете купити. Якщо вона є у вашому серці, то її вже ніхто не зможе відібрати. І я не кажу зараз за свободу фізичну. Бо і вона не менш важлива за духовну. Але ж свобода фізична – це тільки свобода тіла. Ви в змозі пересуватись куди завгодно і все. Воля духовна – найважливіша для людини. Ми і співаємо про неї. І якщо у вас є свобода духу, це і є справжня свобода. Якщо вона всередині вас існує, то і ви не заманьте. Відчуття свободи! Відчуття свободи! Відчуття свободи! На речі! Своєї стопеки пару дуже любов. Очікував те, тільки сам я чуліст. Сам я в суде, сам я в суде. Так є був ти, так є був я. Не обману себе, не обману мене. Але до скоро приушиться не для мене. Лише нам прийдуться, і треба прибирати. Усе за брамами треба сховати. Відчуття, да, відчуття. То боли, то боли. Відчуття, да, головою. Болі, соволі. Відчуття, то боли. Відчуття свободи! Відчуття свободи! Відчуття свободи! Чай!
Розвідуй! Не слышу! Уже живет?
розумію, що в тебе нема зі мною. Я відчуваю, що в тебе нема, тому що ти пішла. За твоїми плечима білих крил немає, тільки очі мовчать, немо.
страшно входить.
завжди сама в собі. Люба фортеця у скілі, ти не займа лише.
комп'ютерна. Yeah.
Героїву! Місто Ізмаїл, ваші земляки заслуговують більше оплесків і овацій! Ще! Друзі, ми хочемо від нашого фестивалю вручити подяку за участь в нашому благодійному фестивалі. Жеронімо! Я! Спасибі! Дякую! До побачення! Спасибі, друзі! Правда, я... Правда, молодці, я бачив там навіть люди з костелями, просто Джеронімо та грає, що люди просто відкидають костелі і вже не хворі, а йдуть оздоровлені, правда? Джеронімо, та? Круть. Друзі, невеличка інформація для усіх вас, для усіх нас. Справа в тому, що завтра в Ізмаїлі чергова гарна святкова історія.